Крім цього, перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький повідомляє, що закарпатські медики отримали нові ноутбуки. Їх передали в область згідно з розподілом Міністерства охорони здоров'я України. Без осучаснення матеріально-технічного забезпечення неможливий розвиток будь-якої інституції. Тому, щоб іти в ногу з часом та надавати якісні послуги, потрібно не лише потужне обладнання, а й техніка, яка щоденно допомагатиме в роботі. 250 ноутбуків розподілили для сімейних лікарів та спеціалістів у більш ніж 70 медичних закладах по всій Закарпатській області.